Так, чи правда, що підвищення податків заблоковане і підвищення не буде? Справді, деякими депутатами подані блокуючі постанови до прийнятого Верховною Радою на минулому тижні так званого ресурсного законопроекту про впровадження та підвищення військового збору. Це означає, що поки Верховна Рада не розгляне на засіданні та не проголосує за ці постанови, законопроект не може бути підписаний спікером, відповідно, він не може бути відправлений на підпис президенту, відповідно, він не може бути опублікований і, відповідно, не вступить в силу. Але особисто в мене нема надій. На одному з наступних засідань ці постанови будуть розблоковані, тому що елементарно не вистачить голосів, щоб їх прийняті. Вони будуть відхилені і буде розблокований шлях до підпису. Але таким чином опозиційні депутати виграють час для саме для найманих працівників, для яких підвищення цього податку повинно настати тільки опублікування закону після цього. Тому тим, у кого був відрахований оцей підвищений збір з авансу за жовтень, ця різниця повинна буде бути нарахована з заробітної плати за цілий місяць. Але щодо підприємців, там була окрема норма. Вона була і після першого читання, і після другого читання вона залишилася. Для них цей закон діє вже з 1 жовтня. Тобто ФОПи першої, другої та четвертої груп повинні за жовтень сплатити 10% від мінімальної зарплати. На сьогоднішній день це становить 800 гривень. А підприємці, юридичні особи і фізичні особи, які перебувають на третій групі, повинні сплатити 1% від свого обороту. Як це зробити за жовтень, коли закон ще не вступив в силу, я, якщо чесно, не уявляю. Будемо чекати пояснень від виконавчої влади, Кабміну, міністерств, податкової, але це буде вже після оприлюднення цього закону. Поки що спостерігаємо.